Білячі мавпочки сеймірі широко розповсюджені на півночі Південної Америки. Сеймірі проживають у тропічних лісах від Коста-Ріки на півночі до Парагвая на півдні. Живуть ці мавпи на берегах річок великими групами – по 100 та більше особин. Ці мавпенята мають напрочуд довгий хвіст та коротку шорстку. Звісно, маленька компанія пройти повз таких милих створінь просто не могла. У природі ці мавпи тримаються у віттях дерев, у чагарниках і на землі. Сеймірі спритні, швидкі і рухливі, але стрибають вони рідко. Це активні мавпочки, тому у клітці їм потрібно багацько усіляких приладь, аби лазити та гратися. Найактивніші білячі мавпочки вдень. Вони дуже полюбляють лазити по деревам, втім за їжею їм приходиться спускатися на землю. В природі сеймірі харчуються комахами, павуками, яйцями птахів, пташенятами, соковитими плодами та горіхами. У неволі раціон цих мавпочок також має бути різноманітним. Наприклад, сьогодні у меню цих бешкетників варений рис з родзинками, банан, ківі, персик, яблучко та шматочки бублика. А ще сеймірі вельми полюбляють виноград. Тож годування цих тваринок – справжнє задоволення, адже де ще ви побачите у годівничці таку різнобарвну палітру? Білячі сеймірі люблять багато рухатися і будуть використовувати кожний сантиметр поверхні у своїй клітці, тому краще в їхнє помешкання помістити кілька гілок, які вони не зможуть зламати, стрибнувши на них. Хвіст служить сеймірі як балансир. А от у час сну він обвивається навколо тіла мавпи. Сплять білячі мавпочки, притулившись одне до одного і опустивши голову між колінами, кінцівками ж чіпляються за гілку. Це надзвичайно соціальні тварини. Вони живуть колоніями, які зазвичай є великими сім'ями. Ці мавпочки дуже товариські і вельми нервуються, коли їм недостатньо спілкування та соціальних контактів. Якщо ви не можете присвячувати їм чимало часу, заведіть двох мавпочок. Або краще не заводьте зовсім. Також їм потрібно якесь поле для діяльності. Сеймірі дуже розумні і зійдуть з розуму з нудьги, якщо в них не буде іграшок. Тож усілякі гойдалки та канати будуть у пригоді. Мавпочки сеймірі вельми полюбляють гратися, та окрім того, вони мають почуватися у безпеці. У цьому допоможе будиночок-хованка. Втім, наші мавпенята використовують його не зовсім за призначенням. Найбільше наші сеймірі полюбляють обідати на даху будиночка. Втім, укриття у сеймірі має бути. Особливо, якщо влітку вони живуть на вулиці. Краще, якщо укриття буде обігріватися в холодну погоду. Білячі мавпи досить витривалі і можуть переносити холод до 4 градусів, та все ж вони не з заполярія, а з тропічних лісів. Сеймірі – вельми гарні та товариські тваринки, і якщо приділяти їм достатньо уваги, будуть пізнавати господаря. Споглядати за цими мавпочками – справжнє задоволення, тож маленька компанія обіцяє розказувати про всі новини у світі цих двох білячих мавп.